Човен рятувальники мчить по Хрінецькому водосхову, що на середині водойми за легендою навчань перекинувся надувний атракціон «Банан». П'ятеро відпочивальників опинилися у воді. Можемо вмістити в катер 12 чоловік, 12 осіб. Це включно з водієм катера. Ним можна використовуватись тільки на великих водоймах. Тих, хто втримався на поверхні, витягають у човен, працюють у спеціальних гідрокостюмах. Цей костюм з 100 000, він дуже ефективний для рятування людей на такій водоймі. Тільки є взаємодія з водою, він надувається і рятувальника виштовхує наверх. Зниклих шукають водолази. Усіх потерпілих доправляють до берега, там передають медикам. У такий же спосіб рятують і людей, які перекинулися на катамарані, та чоловіка, якого віднесло далеко від берега на надувному матраці. Йому з дрона спустили рятувальний жилет. Прибули рятувальники на катері. Проводяться заходи по наданню до медичної допомоги та здійснення евакуації постраждалого на берег. Там, де для порятунку людей неможливо дістатися катером, задіяли український всюдохід «Богун». Машина не лише долає бездоріжжя, а й плаває. Вона використовується, де є багато підтоплення. Вона може перевозити по воді особовий склад 5 чоловік, може перевозити, як сказати, потерпілих, доставку харчів, медикаментів. На «Богуні» врятували керманича, який з необережності злетів у водойму. З машини вилилося мастило. Задача була поставлена така, щоб врятувати потерпілого з автомобіля і передати його медичній службі. Там надати першу домедичну допомогу. Це якби, якщо бачите оце обвалування, щоб мастило не розповсюдилось далі. Авто з водойми витягли за допомогою спеціальної аварійно-рятувальної машини. Це в нас розтискач гідравлічний, який можна розтиснути метал. Це в нас різак гідравлічний, домкрат гідравлічний. І також, якщо важко, наприклад, підійти до автомобіля, ще є домкрат електричний. Такі сценарії порятунку на воді відпрацювали спільно рятувальники Рівненщини та Волині. Випробували новітню техніку, яка з'явилася у підрозділах від європейських партнерів. Ми бачили, які є оперативні швидкі катери, яких у нас просто не було. Забезпечили вже самим необхідним і новим устаткуванням, обладнанням, в тому числі і рятувальними костюмами у воді. Навчання пройшли на одному з найбільш популярних місць відпочинку – Хрінницькому водосховищі. За сезон його відвідують тисячі українців. Штучна водойма розташована у двох областях, тож такі тренування посилюють готовність служб порятунку і до інших надзвичайних ситуацій, певні у військовій адміністрації. Ми розуміємо, що Хрінницьке водосховище, воно також має греблю, і ми маємо розуміти, що наші співробітники ДСНС і взагалі весь сектор оборони має бути готовий до викликів, які змінюються щодня. Виклики, які ми вдолали на Каховський ГЕС, ми розуміємо, що може бути і на Рівненщині, на інших територіях. У цьому році в Україні на водоймах вже загинуло понад 600 людей. І купальний сезон ще триває, тож рятувальники закликають відпочивальників бути обачними і пам'ятати, що вода помилок не пробачає. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.